Такий вигляд має укриття на центральній вулиці Тернополя на зупинці кооперативний коледж. У споруді встановлені лавки, розраховані на 20 людей. У такому укритті можна заховатися від уламків снарядів чи обстрілів зі стрілецької зброї, розповів міський голова Сергій Надал. Ми запитали людей, яких зустріли на цій зупинці громадського транспорту, що вони думають про таке укриття. Я вважаю, що в вашому місті все буде добре. Ну, це так моє бачення. Тому вони потрібні. Але я вважаю, що вони надійні. Як кажуть експерти, вона захищає від осколків, так? Але не знаю. Тобто від прямого попадання, ви думаєте, воно швидше за все? Ні, не допоможе. Якщо руйнуються будинки, то таке укриття не допоможе від прямого влучання. Доволі комфортненько, затишно. А це укриття на вулиці Бродівській. Його перевірив тернополянин Тарас Хоміцький. Каже, воно недоступне для людей, що пересуваються на колісних кріслах. Тут ми бачимо, що немає можливості потрапити всередину, оскільки є один поріг, сходинка, друга сходинка, тобто ніяк. Тарас Хоміцький виміряв також висоту першої сходинки. Вона становить 10 сантиметрів. Каже, за вимогами порогу не повинно бути. Окрім цього, всередині з колісним кріслом не зможе поміститися. Вважаю це марнотратством, і ці кошти можна було витратити на більш пріоритетні цілі, так, наприклад, на ремонт тут тротуарів, так, тому що вони тут в жахливому стані. І навіть якщо б це укриття було б доступним, там, зручним, то шлях до нього веде через зруйновані тротуари. Коштували 10 таких укриттів майже 3 мільйони гривень, йдеться на сайті закупівель «Прозоро». Як розповів міський голова Сергій Надал, за потреби кількість таких укриттів з часом можуть збільшити. Враховуючи те, що ворог продовжує обстрілювати мирні міста, враховуючи ті запити, які мали від тернополян, було прийнято рішення почати будівництво і облаштування таких укриттів, які будуть розміщені поруч з зупинками громадського транспорту. На даний час ми відібрали 10 зупинок громадського транспорту, де є найбільша кількість людей, де нема поруч укриттів. При виготовленні споруд використовувався бетон марки 400 та подвійне армування, розповів генеральний директор фірми-виробника Василь Лило. За місяць часу ми зробили проєктну документацію, сертифікували її, зробили сертифікат. Тобто дана споруда вона може витримувати 10 тонн на квадратний метр. Тобто це абсолютно споруда, яка відповідає всім нормам, які діють сьогодні в Україні. І розрахована до 20 чоловік, які можуть відповідно переховуватися під час обстрілів, гранат, взриви і відповідно снарядів. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.